Сьогоднішня молитва вірних має урочистий характер. Після кожного прохання буде хвилина тиші та молитва. Ісус Христос помер за всіх людей, тому і ми будемо молитися за увесь світ, за кожну людину. Наше амінь після кожного молитовного заклику нехай означає особисте підтвердження молитви, яку священник заносить до Бога. Молімося, возлюблені, за святу Церкву Божу. Нехай наш Бог і Господь обдарує її миром та єдністю і оберігає по усій землі, а нам дозволить вести життя тихе та спокійне, на славу Бога Отця Всемогутнього. Преклонімо коліна. Встаньте. Всемогутній вічний Боже, Ти в Христові явив свою славу всім народам. Оберігай діло Твого милосердя, щоб Твоя церква, розпорошена по всьому світі, з непорушною вірою сповідувала Твоє ім'я через Христа Господа нашого. Амінь. Молімося за святішого Отця Папу Римського Франциска. Нехай наш Бог і Господь, котрий вибрав його для єпископського стану, береже його у здоров'ї та безпеці для своєї святої церкви, щоб він керував святим Божим народом. Преклонімо коліна. Встаньте. Всемогутній вічний Боже, Твоя мудрість усім керує. Вислухай милостиво наші молитви і у своїй доброті оберігай вибраного для нас папу, щоб християнський народ, який від Тебе отримує керівників, під головуванням Верховного Пастиря зростав у заслугах своєї віри через Христа Господа нашого. Амінь. Молімося за нашого єпископа Віталія, за його помічного єпископа Олександра, за всіх єпископів, пресвітерів, дияконів церкви та за весь люд вірний. Преклонімо коліна. Встаньте.
Всемогутній вічний Боже, Твій Дух освячує усе тіло церкви і нею керує. Вислухай наші смиренні молитви за Твоїх служителів, щоб завдяки Твоїй благодаті вони в усьому вірно виконували своє служіння через Христа Господа нашого. Амінь. Молімося за катехуменів. Нехай наш Бог і Господь відкриє їхні серця та брами свого милосердя, щоб, отримавши відпущення усіх гріхів у купелі відродження, вони віднайшли себе в Ісусі Христі, Господі нашому. Преклонімо коліна. Встаньте. Всемогутній вічний Боже, Ти безустанно збагачуєш свою церкву новим потомством. Примнож віру та розуміння катехуменів, щоб вони, відроджені у джерелі святого хрещення, були зараховані до числа Твоїх усиновлених дітей через Христа Господа нашого. Амінь. Молімося за усіх братів, віруючих у Христа, щоб їх, котрі чинять істину, наш Бог і Господь благоволив згуртувати і зберегти у своїй єдиній церкві. Преклонімо коліна. Встаньте. Всемогутній вічний Боже, Ти збираєш розпорошених, а зібраних зберігаєш у єдності. Поглянь милостиво на паству Твого Сина і вчини, щоб усі освячені одним хрещенням об'єдналися в істинній вірі та братній любові через Христа Господа нашого. Амінь. Молімося за юдеї, щоб їм, до котрих найперше промовив Господь Бог наш, Він допоміг зростати в любові свого імені та вірності свого союзу. Преклонімо коліна. Встаньте. Всемогутній Боже, Ти даєш свої обітниці, дав свої обітниці Авраамові та його нащадкам. Вислухай ласкаво молитви своєї церкви, щоб першообраний народ міг осягнути повноту відкуплення
через Христа Господа нашого. Амінь. Молімося за всіх правителів держави, щоб Бог і Господь наш керував їхніми помислами і серцями згідно зі своєю волею, щоб усі жили в істині, свободі та мирі. Преклонімо коліна. Станьте. Всемогутній вічний Боже, у Твоїй руці людські серця і права усіх народів. Поглянь милостиво на тих, хто керує нами, щоб по Твоїй доброті в усьому світі запанували процвітання народів, істинний мир та свобода релігії, через Христа Господа нашого. Амінь. Молімося за нашу батьківщину Україну. Нехай Господь загасить полум'я війни і обдарує наш народ довгожданим миром. Преклонімо коліна. Встаньте. Всемогутній вічний Боже, Ти є нашим Отцем і Богом миру. Прийди на поміч Твоїм дітям, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, і обдаруй тим миром, який тільки Ти один можеш дати, через Христа Господа нашого. Амінь. Молімося, возлюблені, до всемогутнього Бога Отця, щоб Він очистив світ від усіх помилок, відвернув хвороби, усунув голод, відчинив в'язниці, розірвав кайдани, дарував мандрівникам безпеку, паломникам повернення, хворим здоров'я, а помираючим спасіння. Преклонімо коліна. Встаньте. Всемогутній вічний Боже, розраду засмучених та силостражденних, вислухай молитви тих, хто з будь-якої скрути звертається до Тебе, щоб усі могли радіти, що у своїх потребах знайшли Твоє милосердя через Христа Господа нашого.
Твоїх.